До початку повномасштабної війни російські бізнесмени контролювали близько 20-25% економічного потенціалу Миколаєва. Про це, коментуючи економічні інтереси агресорів, кореспондентам Суспільного сказав чиновник Миколаївської міської ради до 2020 року керівник одного з портових терміналів Дмитро Фалько. Дмитро Фалько вважає, що на Миколаївщині немає унікальних підприємств, аналогів яким не знайдеться в Росії. Але дуже велике значення для всієї України мають миколаївські порти. А сьогодні для ворога важливо завадити нам їх використовувати. Всі держави завжди, спокон віків, вони всі боролись за вихід до моря. Тому ми розуміємо, що миколаївські порти – це сьогодні найбільший потенціал і в економічному сенсі, а в військовому сенсі це спосіб відрізати Україну від моря, таким чином фактично знищити наш експортний потенціал, тому що наша аграрна продукція українська, вона в першу чергу експортується морськими шляхами. І таким чином, відрізаючи Україну від моря, від портів, нанівець зводиться і весь економічний потенціал аграрного сектору. І теж саме стосується і металургійного сектору України. Що ж до утримання контролю за певним підприємством, економічні способи завжди були більш ефективними. Завжди можна було купити, підкупити. Ми знаємо, що російські бізнесмени були власниками найбільших миколаївських підприємств. І ці люди керували, скажімо так, 20 або 25% економічного потенціалу нашого міста. 2000 року під контроль російського бізнесу потрапив Миколаївський глиноземний завод, 2003-го – Чорноморський суднобудівний, 2008-го – завод «Океан». Економіст Олексій Мірошниченко говорить про недалекоглядність української влади, яка не лише не протидіяла цим процесам, а й допомагала. А стратегія російського менеджменту полягала у знищенні українських підприємств. Винятком був глиноземний завод, включений до єдиної системи «Русал». Наслідки володіння росіянами миколаївськими суднобудівними підприємствами свідчать про бажання ці підприємства просто знищити, а потім розповідати, що неспроможні українці довели до ручки черговий подарунок їм від Радянського Союзу. В Росії економіка чітко підпорядкована політиці. А політиця, тобто політика, вона керується працівниками спецслужб, які ніколи не вміли заробляти. Вони не можуть заробляти і ділити. Вони тільки забирають їхнє бажання. Це просто знищення України, потенціалу розвитку України. Бо якщо на кордоні буде Україна, яка буде розвиватися за іншими стандартами, за іншими напрямками, за нормальної ринкової економіки, і це буде як Східна Німеччина і Західна Німеччина. Якщо буде через стінку, через цю стіну видно, що краще живуть люди, багатше, вільніше, набагато ефективніше працює економіка, це показує неефективність, убогість російської системи. Олексій Мірошниченко говорить, що для російських агресорів головним є ідеологічна перемога та захоплення нових територій. Економічної складової у планах із захоплення Миколаївщини, як і інших українських регіонів, він не бачить. Головний приклад – це Крим. Росія, він через нашу певну непідготовленість, там, психологічну, військову, це інше, він не достався даром без жодного ризику, без жодних жертв. Але при цьому Росія за ці роки нічого з нього не отримала. Вона, якщо б там було налаштовані, там побудовані такі готелі, як в Турції чи в інших там курортних якихось регіонах, і росіяни відпочивали, заробляли б гроші, чи приїжджали іноземці, і цей потенціал би використовувався, в Росії був би зиск якийсь з цього Криму. Єдиний унікальний економічний фактор, що є на Миколаївщині, відзначає Олексій Мірошниченко, це людський ресурс, що сформувався завдяки наявності провідних навчальних закладів, конструкторських бюро і технологічних виробництв. Враховуючи злочини російських військових в Україні, щоденні масовані обстріли Миколаєва і області, цей ресурс агресори вже ніколи не зможуть привернути на свій бік. Федір Бондар, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.